Ми далі продовжимо тему. Наш наступний гість – це Максим Морозов, боєць Легіону Свободи. Доброго дня, пане Максиме. Слава Україні. Героям слава, так. З приводу ситуації під Авдіївкою. От є інформація, що росіяни намагаються масово наатакувати, користуючись морозами і тим, що ґрунт промерз. Наскільки і як змінився характер бойових дій зараз? І яку тактику використовує зараз ворог? Ворог використовує одну і ту ж саму тактику, або ж повторює її періодично. Тобто ворог тисне на всіх флангах, що на південному, що на північному. Як вже зазначалося, що чекали, в принципі, морозів, того, що ґрунт стане твердий, щоб відновити атакувальні дії технікою. Тому що були атаки малими групами піхоти, і зараз відновлюються техніки, атака техніки, але знову ж таки погода така, що вчора було мінусова температура, сьогодні плюсова відлига. Відповідно, швидше за все, ці дні буде знову масове обледеніння, і відповідно, можливо, саме така погода, вона знову певним чином трошки затормозить атаки техніки, але вони відбуваються. Відбуваються такі міні-колони. Звичайно, чекаємо похолодання, коли вже точно будуть ухоби. Чи буде цей рух? В принципі, думаємо, що буде, тому що, за даними, ворог достатньо накопичив, достатньо багато і серйозної техніки, саме для того, щоб оточити Авдіївку. Пане Максиме, чи правда, що ворог уже не використовує м'ясні штурми, як це було раніше, і навпаки, зараз більше використовує безпілотники? Ну, по-перше, це дві сторони медалі. Безпілотники ворог використовував завжди. Хто вам сказав, що під час м'ясних штурмів ворог не використовував безпілотники? Я думаю, такого не було сказано. Або це було трактовано вами неправильно. Безпілотники, розвідувальні літальні апарати, безпілотні літальні апарати ворог використовує, використовує на даний момент і буде використовувати. Я тоді процитую джерело з приводу того... Пане Максиме, процитую тоді з приводу того, чи неправильно мною трактовано. 18 січня офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цихоцький повідомив, що на Авдіївському напряму ворог не використовує м'ясні штурми і противник збільшив використання безпілотників типу «Ланцет». Ну то збільшив використання. Я і запитую, чи дійсно, що збільшив використання безпілотників? Ну яких саме ви можете, можливо, розказати нам ви? Збільшив використання і не використовував, це зовсім різні. Я не казала не використовував, не використовує м'ясні штурми. І буде використовувати безпілотники. Це ланцети, зали, орлани чи дрони камікадзе. Мало того, у ворога є перевага в кількості цих дронів камікадзе. Відповідно, якось порівнювати з тим, що збільшив-зменшив, ну, можливо, тільки в тому плані, що він використовував завжди. Щодо м'ясних штурмів, вони теж по-різному їх можна назвати. Якщо м'ясні штурми – це від 30 чи від 50 осіб чи москалів, які атакують, то коли атакують 6, то можна сказати, що кількість там м'яса від того живої сили, яку кидає ворог, зменшилася, але це тимчасово, тому що ворог накопичить резерви і знову буде застосовуватись ті самі штурми. М'ясні чи не м'ясні, чи як їх називати, це вже, так би мовити, такий сленг. А те, що штурми і атакувальні дії продовжуються, це так є. І єдине, що відповідно, скільки використовує ворог на тому чи іншій ділянці фронту кількість особового складу на зоні відповідальності однієї бригади, це може бути група з 5-6 чоловік, а в зоні відповідальності іншої бригади, і це ж теж Авдіївська ділянка фронту, такі штурми можуть застосовувати ворог в кількості 10-15. А де саме зараз на Авдіївському напрямку найскладніша ситуація? Ну, ви знаєте, ситуація насправді складна кругом. Не можна сказати, якщо зараз
на південному напрямку в зоні відповідальності той ж самої бригади, яку вже називали, якісь там відносно затишчя чи стабільність, це не можна сказати, що там зараз ситуація не важка. Тобто це південний напрямок, там де Сєвєрне, там де Ласточкине, там де Опитне і так далі. І не можна сказати, що зараз дуже складніше там на північнішому напрямку, там де зона відповідальності вже іншої бригади, там де вже БДЧ, СТПВ. Кругом з цих ділянок ситуація достатньо складна. Тому що завдання в московитів одне – оточити або зайти в місто. Тобто, якщо ми кажемо північний і південний напрямок, то ми не повинні забувати і саме центральний, там, де той самий Коксухім, і там, де те саме очищення споруди Коксухіма, там, де вже починається міста забудова, а це вже відповідальність і третьої бригади. Тобто, відповідно, кожна з цих трьох бригад, чи чотирьох навіть, тому що є ще одна зона відповідальності бригади, бачить ситуацію по тому, що в них відбувається в зоні їхньої відповідальності. Якщо десь зменшилась кількість московитів, які наступають, це можливо, то це означає, що цих московитів перекинули просто на інший фланг, і вони зараз тиснуть або активно діють в зоні відповідальності іншої бригади. Так само безпілотні, якщо ми бачимо десь збільшення безпілотників, значить, в зону відповідальності цієї бригади заїхала група, яка оснащена ланцетами, орланами, залами чи іншими безпілотними літальними апаратами. У мережі останнім часом з'явилось одразу кілька відео з БМП «Бредлі», які ваша бригада отримала від Штатів. Яке значення вони зараз мають в оборонних боях? «Бредлі» не отримала не моя бригада, а отримала 47-ма. Знову ж таки, я вже не раз, мені вдавалося спостерігати за її діяльності. І зараз ці відео, там де вони достатньо професійно, точно і, головне, ефективно знищують ворога, живу силу та техніку. От ви вже можете бачити, спостерігати за цим відео. Тобто це не є Бредлі. Зона моєї відповідальності, я думаю, це треба брати вже в цих хлопців, які титанічно працюють на цьому Бредлі і, ризикуючи своїм життям, додають такий результат. Тобто Бредлі – це трішки не було. Дякую. Спасибі за ваше включення. Боєць Легіону Свободи Максим Морозов був з нами на зв'язку.